Увага, увага, увага! Чернівецька Буковина приємно здивувала всю футбольну Україну, очоливши турнірну таблицю змагань першого лігового дивізіону. Причому злетіла наша команда на перше місце після чергової перемоги, цього разу в Києві над самими динамівцями. Буковина – лідер, тож чим не причина для уболівальників наповнити стадіон і підтримати свою рідну команду в наступному поєдинку із суперником, який має лише на одну очко менше за чернівчан. Отже, субота, 28 серпня, матч лідерів Буковина – Крим-Теплиця. Квитки вже продаються в касах стадіону. Початок о 17 годині.